Ви дивитеся «Суспільне Одеса». Підписуйтеся на «Суспільне Одеса» у соцмережах. Дороги, продовольча безпека та потреби ЗСУ. На що витрачатимуть кошти в Одеській області? Відреставрована картина, яка загубилася більше 60 років тому, і викрадені роботи з Каховської галереї. В Одесі можна відвідати виставку митця Альбіна Гавдзинського. Ми на 1 вересня перетнули межу 70% готовності. Ми відремонтували близько 1800 кілометрів лінії електропередач. Ми замінили близько 1000 опор на лініях різного класу напруги. Ми оновили, відремонтували, замінили обладнання на майже 600 об'єктах енергетичних. Спеціалісти з одеських електромереж мають досвід роботи на територіях після деокупації, коментує Дмитро Григор'єв. На сьогодні у нас сформовано 206 бригад, які складаються із фахових спеціалістів. Вони в змозі в будь-яку годину часу, в будь-яку там день, тижня долучитися до аварійно-відновлюваних робіт. Тому персоналу в нас достатньо. Ми вже маємо практику допомоги один одного. Тобто ми допомагали Київщині відновлюватися. Після деокупації ми допомагали Херсонщині, Львівщині там після обстрілів. І розуміємо, що якщо це буде дуже потрібно. Опалювальний сезон цьогоріч в Одесі має розпочатися без затримок. Це та інші питання підіймалися на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України на чолі з заступником керівника Офісу президента України Олексієм Кулебою та головою ОДСЮКВА Олегом Кіпером. Також мова йшла про проблеми, з якими стикаються територіальні громади, зокрема ремонт доріг, виділення державних коштів на потреби ЗСУ та продовольчу безпеку. Особливо сьогодні напрямок Ізмаїла, він для нас дуже стратегічно важливий, тому відпрацьовуємо. У нас є проєкт щодо розширення дороги, є декілька проєктів, там ви переїжджали переїзд, де ви бачили також. Там хочемо удосконалити. Сьогодні є проблеми там, де Кабінет міністрів заборонив робити капітальні роботи, так як потрібно витрати на війну, на хлопців, які в нас на нулі стоять. Тому ці питання обговорюємо і так як дорога дуже стратегічна і важлива, ми будемо окремо підіймати для того, щоб десь якісь моменти нам дозволили би відпрацювати. Уряд зараз напрацьовує певний механізм, яким чином це буде зроблено. Звичайно, що утримання доріг, питання надзвичайно актуальне не тільки для Одеського регіону, для всієї країни, воно точно буде вирішено. Які є сьогодні в нас застереження? Звичайно, що не буде в нас, на жаль, я думаю, що ми не зможемо продовжувати капітальне будівництво, так як це було і в 2023 році, так само залишиться і в 2024. Буде виключно утримання доріг, але тим не менш воно залишиться і воно дасть змогу основним артеріям транспортним бути в гідному стані для того, щоб забезпечувати логістику всієї країни. Я не можу сказати, що це зараз там великі проблеми, це дійсно такі фактори. Ну, перше і основне – це зернова угода. Ми маємо розуміти, що ціна впала і, на жаль, це така серйозна проблема для наших фермерів, для людей, які ведуть це господарство. Тим не менш, я впевнений, що уряд зможе в короткі строки дати зрозумілу дорожню карту, плани щодо того, яким чином в наступному році нам іти збирати врожай і взагалі, в принципі, розвивати наш агропромисловий комплекс. За словами Олексія Кулеби, такий конгрес планують повторити за місяць, але вже із міжнародними партнерами та послами. Чи їх повертати? А ви їх повернете, що з них буде? Ви ж їх на фронт не відправите, бо вони вже один раз зрадили, вони знову зрадять. Якщо люди виїхали, знаєте, і в нас були багато хто потікали знайомих, я не можу їх судити, тому що, знаєте, кожен хоче вижити. Багато хто розуміє абсурдність, багато хто розуміє, що ні за що йдеться жахлива війна. Багато хто просто врятувалися. Живуть вони там добре. Ну, це вже питання, мабуть, совісті кожної людини. На мою думку, це вірне рішення. Тобто чоловіків потрібно повертати, які покинули країну? Так.
Тому що люди, які навіть чоловіки, які тут, вони як хоч якось допомагають або донатами, або працюють, або ще чимось, або волонтерством займаються. А ті, що виїхали, ну, чесно, це моя власна думка. Я думаю, що ми взагалі, останемося без мужчин. Це моя думка. Якщо штрафувати, то штрафуйте їх отут, в Україні, хай вони заплатять там велику суму, яку треба, та вона піде хоч у казну і на поміч ЗСУ. Я так розумію. Чим вони будуть тікати, Бог знає куди. Чому Рада не подумала раніше об этом, щоб вони не виїжджали? Є сільське господарство, є производство, і багато чого цікавого. Тому це бред повний. Как и все остальное. Какое мое мнение не было бы, я скажу сейчас, они хорошие, я скажу, что они правы либо не правы, все равно это не нам решить. И все. Поэтому мы сейчас можем просто плыть по течению, так как мы плывем, и делать максимум, чтобы победить мордерию. Дело в том, что жить каждый хочет, правда? И не хочешь, чтобы его грохнули где-то там пулей, гранатой, осколком каким-то. А война-то, ну, явно идиотская. Ну, хто ж з ким дерется-то? В Міжнародному культурному центрі «Уніон» триває виставка картин художника Альбіна Гавдзинського. В липні цього року родина митця відзначила 100-річчя від дня його народження. Донька Олена згадує життєвий шлях свого батька. Коли почалась Друга світова війна, він поступив в Чернігівське льотне училище. И вот после его окончания он был летчиком-инструктором. После окончания войны он вернулся, закончил художественное училище. После училища, потому как он закончил с отличием, у него было направление в Рижскую академию искусств. И одновременно начиналось строительство на Каховской ГЭС. У 1950 році Альбін Гавдзинський поїхав до Нової Каховки і протягом 5 років зображував весь процес будівництва греблі. Одну з робіт викрали, проте через 63 роки її знайшли і повернули родині, розповіла онука художника Лінда. Я узнала, що коли він писав цю картину, дословно 3 дні він сидів на хлібі і воді, звісно ж, нуждався, приходив, коли писати на само будівництво Каховської ГЕС, він оставляв її, після того, як закінчував роботу, він оставляв її где-то на проходной. І в одно прекрасне утро він прийшов і обнаружив, що картину украли. Він був безумно тоді огорчен. 5 років назад вдруг з'явилася робота Альбина Станиславовича Каховского периода в каком-то гараже, в ужасном состоянии, вся порванная. І цю роботу присилають мені в Одесу. Я даю її на реставрацію. На цьому екрані показують оцифровані версії картин Гавдзинського, які зберігалися у Каховській галереї. У листопаді 2022 року 302 картини викрали. К сожалению, все, що ми на сьогоднішній день бачимо і как мы можем хотя бы прикоснуться к этим картинам только на фотографиях, которые мы сделали, побывав в Новой Каховке несколько лет назад. Здесь на выставке на экране показывают слайдами. В каждой работе это мой папа, это его энергетика. Он когда ушел в 14 году, я пришла в мастерскую, пустая мастерская, и вот эти работы, и такая шла от них энергетика, я так чувствовала папу, это меня просто спасало. Вот каждая работа, я на какую ни посмотрю, я вижу, вот что он стоит, как он держит кисточку, как ему было холодно, когда если это зимний пейзаж, или если это жарко, как там он хотел, допустим, пить, но он все равно стоял и писал. Художник жив до тех пор, пока живо хотя бы одно его произведение. И если даже пройдет 500, 600, 700 лет, но хоть один дедушкин этюд будет висеть у кого-то на стене, то о моєму дедушці будуть пам'ятати, навіть спустя стільки часу. Олена Голда, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса. Прогноз на 22 вересня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 17 до 19 вночі та від 22 до 24 градусів вдень. В Одесі небо буде залишатися ясним увесь день, без опадів. Температура повітря вночі 17-18 із позначкою плюс, вдень 23-24 градуси тепла.
Ви дивитеся «Суспільне Одеса». Підписуйтеся на «Суспільне Одеса» у соцмережах.